Обласна програма здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд на автомобільному транспорті на 2016-2021 рік виявилася недостатньо ефективною. Сьогодні окремі об'єднані територіальні громади відмовляються брати участь у її фінансуванні та ігнорують своєчасні перерахування коштів. Як наслідок, перевізники зазнають збитків, відмовляються надавати послуги пільговикам. Проблема переходить у соціальну площину. Що робити, аби врегулювати питання, з'ясовували на виїзному засіданні Ради Сумського обласного об'єднання організації роботодавців. Його провели на базі підприємства, що опікується транспортним перевезенням. Головне питання порядку денного – проблема в організації пасажироперевезень у зв'язку із наданням пільгового проїзду. Сумщині пророкують проблеми в питанні транспортного обслуговування взагалі, адже держава надала багатьом категоріям людей право користуватися пільговим проїздом. Враховуючи те, що на сьогоднішній день фінансування і стан рухомого складу, тобто автобусів, нікчемний, ці пільги – надаються з великими перебоями. І друге, значить, на сьогоднішній день таке відношення до пасажирського транспорту, яке, на жаль, є в нашій області, воно призведе до знищення перевізників у нашій області. Можете вважати мене песимістом, але повірте моєму трудовому стажу, який у прошлому році був 53 роки на автомобільному транспорті. Я, якщо не все розумію, то дещо я розумію. Держава встановила пільги, але зняла з себе відповідальність, переклавши їх фінансування на місцеві органи влади. У 2016 році в області була прийнята програма компенсаційних виплат перевізникам. Перші 3 роки програма працювала, бо стабільно наповнювався консолідований бюджет на компенсаційні витрати. Сьогодні і надання пільги, самі перевезення під великим питанням. І як результат той ситуації, яка склалася останні роки, перед перевізниками на кінець кожного року заборгованість за пільгові перевезення складала від 4 до 5 мільйонів гривень. Значить, на 21 рік бюджетом передбачено було 11,6 мільйона гривень. В той час, як заборгованість перед перевізниками на начало року склала 4 мільйони. Крім того, на місцях райгромади і адміністрації прийняли виділення коштів не 11,6, а прийняли тільки на 8,6 мільйона гривень. І як результат 8,6 мінус заборгованість 4 мільйони, остається фінансовий ресурс на 2021 рік 4,6 мільйона. Достатньо цього чи мало? За 3 роки, 18, 19 і 20 рік, тільки через автостанції було видано квитків пільговим категорій 36,9 мільйона, тобто на 37 мільйонів. Крім того, перевізники ще по путі слідування підбирали пільгові категорії і возили, і в обратному направленні. Бюджетом же ж на ці 3 роки було на 18-20 рік були передбачено 23,6 мільйона. Компенсували ж перевізникам тільки 17,3 мільйона. Вартість виконаної роботи перевізниками, яка пройшла тільки через автостанції, в сумі 19,6 мільйона, не виділена підприємством. Згодом трохи коштів все ж компенсували, та загальна заборгованість перед перевізниками залишається. Це призвело до того, що на початку року більшість перевізників офіційно відмовилися від пільгових перевезень, а деякі почали диктувати кількість пільговиків, які вони згодні перевозити. В договорі прописано, що перевізнику компенсується 3/4 вартості діючого тарифу, а організатор перевезень не несе відповідальності за невиконання умов договору, що сталося не з його вини. В тому числі це стосується і відсутності фінансування. Нема грошей, і управління соціального забезпечення не відповідає. Чому тоді повинен перевізник відповідати? Крім того, значить, програма в області є. Хороша чи плоха є. Но
каждый, к сожалению, удельный князь. От Конотопська міськрада, та вообще интересная. Значить, учасники бойових дій які зареєстровані на території Конотопської міської територіальної громади, мають право на компенсацію за проїзд на проїзд автомобільним сполученням на суму в межах 200 гривень. Ну, там рішили, перевізний пільговик бере квиток за свої гроші, іде, здає. Але якщо цей пільговик приїхав у місто Суми і Лівшовську, як він поїде? Хто йому буде платити? Миколаївська сільська ОТГ. Значить, вона прийняла рішення і видала талони, заключила договор. Перевізник, як? Козінець. Значить, їде там по талонам везе. А із Сум їдуть туди атошники. Він їх не може взяти, бо тому що він, вони не компенсуються. І таких прикладів по області безліч. Неузгодженість дій громад і районів призводить до безладу. Ситуація потребує термінового вирішення. Один до одного проходить розмова Сукзалізниці, у нас Федерація роботодавців, з Трансгазом, з Енергоатомом, з Гідроенерго. Тому дивіться, давайте підемо конструктивним шляхом. Я думаю, що сьогодні після сьогоднішньої наради ми на якийсь відсоток будемо рухатися в сторону конструктивізму, а не того закладеного моменту, який існує, до речі, в усіх державних сферах, бо фінансування, дивлюсь сьогодні, і згідно законів пільгових, майже кругом рівняється нулю. Це питання лежить в площині соціальній, а вирішенням соціальних питань повинна займатися держава, не підприємці, вважають учасники зустрічі. Держава самоусунулась у 2016 году, до цього вона субвенцію якусь бросала на області по відшкодуванню за пільгових перевезень, якусь 30 чи 20% від потреби, і ту перестала бросати. Сказала, це відповідальність органів місцевого самоврядування. Платіть. І ще раз наголошу, 50% населення області у нас пільгові категорії громадян. Можливо, за кошти місцевих бюджетів виконати конституційне право громадянина неможливо. Так от тільки Сумський район, якби виконав усі закони на всі категорії населення, які мали право, повинен в рік був виділяти 111 мільйонів, ви почули? 111. Місто Суми, мабуть, би 500 чи 600. Тому дійсно прекрасно, що відпрацьовують органи місцевого врядування, адміністрації на містах, але потрібно все-таки виходити і до Верховної Ради, до уряду. Тому що кожні вибори президента, якісь льготи додаються, кожні вибори в Верховну Раду льготи додаються, жодного разу нічого не систематизувалось, тому що всі заігрують і підігрують. Але біда в тому, що льготи приймаються наверху, а виконувати спускають вниз, де бюджети й так тріщать. В департаменті соцзахисту говорять, Сумська область одна з чотирьох в Україні, що спромоглася затвердити подібний документ. Так, програма недосконала, але ж вона діє і попри все фінансується на 74%. Розроблений і виконується графік виплати заборгованості перевізникам. Ситуація в різних об'єднаних територіальних громадах, вона була досить різна. Приклад тому є ситуація в Буринській ОТГ, де перша сесія відбулася лише в січні цього року. І фактично ми маємо, у нас три міські територіальні громади, ну, які мають нулі. Програма діє, лише, ми подовжили дію програми лише на один рік. Чому? Тому що відповідно до розробки Мінсоцполітики, з початку наступного року дана програма буде виділятися на органи місцевого самоврядування, які будуть самі встановлювати відповідну компенсацію відповідно до спроможності об'єднаних територіальних громад. Порівнювати, на жаль, так склалося, що в Сумській області спроможність територіальних громад, вона різна. І не можна по спроможності порівнювати Миколаївську громаду Сумського району і знову Новгородську громаду. Ми знаємо, що всі роки, там 10-15 років, север нашої області був дотаційний. І завжди виносилося питання на сесії обласного
ради тому, щоб виділяти дотації цим регіонам. Підтримує дискусію голова Сумської ОТГ. Громада є лідером в області за обсягом виділених коштів на компенсацію за пільговий проїзд. 2,5 мільйони гривень, що складає 68%. Ця ситуація вирішиться тільки в наступному році, що стосується спроможності громад. Тому що підприємства залишилися на якихось інших територіях, межі громад визначилися в минулому році. Визначилися вже всі громади і всі показники по бюджету Мінфін надійшли в цьому році. І в цьому році вже показники виформування бюджету по показниках уже цього року нових спроможних, чи, верніше, всіх громад будуть визначатися субвенцією плюс або мінус, дотація або вилучення. І ситуація вирівняється по бюджетам в наступному році. Надії на Сумщині програма розвитку автомобільного транспорту, яка була прийнята 3 роки тому. Якщо 10 років тому перевізники Сумщини закупали 50-60 нових автобусів в рік, з 11 по 17 рік тільки 22, то за останні 4 роки купували лише по 2 автобуси. Колишні 4 райони – Кролевецький, Буринський, Недергайлівський та Либоводолинський – не мають жодного місцевого перевізника. Білопільський, Тростянецький, Глухівський, Ямпільський та Середнобузький – лише по одному перевізнику, що мають в розпорядженні максимум 2 автобуси. Кількість автобусів в області за 3 роки зменшилась на 5%. Кількість перевізників зменшилась на 8%. Середній вік автобусів був у 2018 році, це в програмі записано, 9,2 роки. Середній вік автобуса. На сьогоднішній день він став 12,8. А тепер представте, автобус 12,8 років, середній возраст, по наших, ізвініть, Владимир Васильович, унікальних дорогах, оця рухлядь буде вести пасажирів. До чого це приведе? Питань, кажуть учасники засідання, більше, ніж відповіді. Департамент соціального захисту за підсумками півріччя ініціює розгляд питання фінансування програми пільгових перевезень на колегії облдержадміністрації. Ми рекомендуємо і погоджуємося з тим, що дане питання виноситься на сесію обласної ради. І друге, будь ласка, тоді консолідуй сьогодні пропозиції. Ми вийдемо сьогодні на Федерацію роботодавців всеукраїнської, звернемося до Верховної Ради щодо розробки, тлумачення чи розробки нового законодавчого процесу. Обласний парламент в особі присутнього голови обіцяє підтримку. Поддержка депутатського корпусу є, ми це питання розглянемо. 90% відшкодування, да. Хоча би. Да. Не 3/4, а 90%. Да. Значить, це питання стоїть, і до мене багато обращалися, ті самі перевозчики приходили. Дійсно, складніша ситуація. А по районах, якщо взяти Білополь, да, є другі райони, які ОТГ практично грошей не мають. Абсолютно. Навіть на зарплату. В принципі, це проблема по всій Україні. Нам треба тут в області вирішувати проблеми. Питання болюче, говорять депутати обласної ради, бо заложниками ситуації є всі. І ті, хто заробив пільги, має право ними скористатися, і ті, хто працює, має отримувати заробітну плату за здійснені перевезення. Тож прийшов час його збалансувати. Програма, як-никак, вона діє, по чуть-чуть діє. Действительно, сегодня я как депутат могу сказать, что после сегодняшнего нашего захода я всегда буду поддерживать зміни до бюджету, якщо вони винесені Дудченком вместе с Третишным. То есть для ну, безумовно, с Дубровським, да? Тобто тепер, якщо ви заходите на комісію, це для мене як заноза і те, що я повинна тільки дякую бути за. Зараз ініціюю розгляд цього питання на території обласної ради за участю також органів державної влади, тобто за участю державної адміністрації. І точно можу сказати, що дуже боляче та інформація, те, що ви кажете, дуже боляче і приймаю, і від чистої душі хочу вам допомогти. Звісно, що весь депутатський корпус обласної ради за нашою участю підтримує вас, і всі ті пропозиції, які будуть надані від державних органів, вони будуть підтримані. За підсумками засідання вирішили рекомендувати Сумській обласній державній адміністрації посилити контроль за надходженням субвенцій з місцевих бюджетів, аби забезпечити фінансування обласної програми. Запропонувати обласній владі внести зміни до договорів на здійснення компенсаційних виплат, передбачивши відшкодування повної вартості пільгових перевезень, без обмежень вартості та тарифу, та здійснювати пільгове перевезення пасажирів в межах компенсації, отриманої перевізниками. А органам місцевого самоврядування пропонують виключити практику обмеження пільгового проїзду громадян за місцем їх
їх реєстрації, що є порушенням норм Конституції та законодавства України. Департаменту соцзахисту радять вивчити досвід цього питання Полтавської області і розробити нову обласну програму на 2021-2025 роки.